Давайте почнемо із ситуації на фронті, ну а саме щодо Покровського напрямку, тому що з'явилася низка публікацій у західних ЗМІ. Ну, зокрема, New York Times пише, що посилені українські війська більш ніж на тиждень застопорили російський наступ на місто Покровськ. Також на Донеччині, зокрема, на одній з ключових ділянок фронту. Однак кажуть, що Росія відмовилася від своєї мети просування до міста. Насправді, тут досить цікава історія, тому що паралельно пишуть інші ЗМІ, зокрема Форс, що Збройні Сили України перекинули на Покровський напрямок резерви, щоб зупинити просування російських військ, і командування направило на цю ділянку фронту до 5 оснащених бронетехнікою бригад чисельністю 2000 осіб. Ну і ще також з іншої сторони є українські військові, які також що кожен зі свого боку каже різне, хтось каже, що дійсно наступ призупинився, ну а дехто каже, що росіяни вже на підступах до міста, ну і власне нічого не змінилося. Давайте розбиратися, де є правда і що насправді відбувається там. Давайте розбиратися разом. Будемо аналізувати повідомлення спочатку New York Times. Знаєте, що привернуло мою увагу в публікаціях New York Times? У виданні, і я цитую, щоб нас з вами не звинувачувало подвійному трактуванні або пересмикуванні фактів. У виданні додали, що в районі Покровська Україна посилила свої війська солдатами з двох бригад. Ви цитували Форбс, там 5 бригад, але менше з тим. Цікаві подальші повідомлення. Покровський напрямок став несподіванкою, зізнався командир танка з 93-ї механізованої бригади України. Про присутність у місті Нью-Йорк біля Покровська заявляли і в 12-й бригаді Азов Національної гвардії. Ну і тут варто зауважити, що ці повідомлення не відповідають реальному театру бойових дій. Мовиться про те, що Нью-Йорк знаходиться біля Турецька. Це турецький напрямок, це не Покровський напрямок. Здавалося б, дрібниці, правильно? Але коли ви пишете про Покровський напрямок, то варто акцентувати увагу саме на Покровському напрямку і про передислокацію підрозділів на цей напрямок, а не на турецький напрямок. На Покровський напрямок передислокована бригада Національної гвардії «Карадас», найбільш боєздатна, яка має практичний досвід ведення бойових дій проти росіян, причому позитивний бекграунд. Тепер подивимося, що пишуть і повідомляють Генштаб Збройних сил України. Росіяни найактивніше атакували на Покровському, Курахівському і турецьких напрямках. Тобто Генштаб Збройних сил України чітко відрізняє Покровський, Курахівський і відповідно турецький напрямок. І далі повідомляють Генштаб Збройних сил України. На турецькому напрямку окупанти за підтримки авіації здійснили 24 атаки. Зусилля зосереджували у районах населених пунктів Північне та Нью-Йорк і Торецьке. Себто повідомлення New York Times щодо передислокації тих двох бригад на Покровський напрямок вже не відповідає дійсності. Йдемо далі, аналізуємо далі повідомлення New York Times. Як показують карти поля боїв, наступ російських військ на Покровськ зупинили тиждень тому біля міста Селідове. Але при цьому російський наступ продовжується в південному напрямку, де російська армія майже оточила ділянку отриманої українцями території між містами Покровське і Курахове. Тобто дають взагалі, об'єднують вже і Курахівський напрямок. Але основне, саме в районі Селідово окупанти мали тактичні успіхи. Ба більше того, вони увійшли безпосередньо в саме Селідово і тривали міські бої в районі відповідно Палацу спорту, міського парку. А тепер повідомлення безпосередньо з місця подій щодо ситуації в Селідово. Є просування між Селідовом і українським, причому окупанти просуваються клином. Це їх улюблена тактика – створити клин, пробивають оборону Збройних сил України, а потім, відповідно, розходяться по флангах. І далі. В самому Селідово Збройні сили України відтіснили Збройні сили Російської Федерації з південно-східної частини міста завдяки введенню резервів. Але скорше за все, повідомляють з місця подій, свідома віддача росіянами частини міста, щоб потім спробувати охопити його з півдня. Тобто, Настю,
а констатуємо той факт, що вслідово вуличні бої. Причому визнається той факт, що окупантам вдалося захопити південно-східну частину міста. Тому про яке зупинення наступу біля Селідова йде? Мовиться про те, що зупинили саме на Покровському наступі, напрямку. Себто біля Покровська. І відстань до Покровська, за різними оцінками, від 8 до 10 кілометрів. Хоча реально там 8 кілометрів. Тобто New York Times вже великі запитання. Тепер давайте аналізувати повідомлення Forbes. Збройні сили України передислокували на Покровський напрямок резерви, щоб відновити просування, зупинити просування російських військ. Командування перекинуло на цю ділянку фронту до 5 оснащених бронетехнікою бригад чисельністю 2000 осіб кожна. Настя, тут перше виникає питання. У нас є військова контррозвідка? Forbes в відкритому. Тобто етері, тобто ну, на загал видає інформацію щодо передислокації оперативних резервів Генштабом Збройних сил України. Росіянам навіть не треба мати агентурної розвідки, щоб скористатися Оцінтрозвідкою і зрозуміти чисельність українських бригад, перекинутих на Покровський напрямок. Хто давав дозвіл? Або хто давав інформацію Forbes щодо кількості українських бригад, перекинутих на цей напрямок? Це перше. Друге, давайте аналізувати, що вони ще повідомляють. Відповідно, повідомляють про те, що за даними видання, всі сили вступили в бій, і тут основне, вздовж останньої лінії траншей і укріплень на відстані 8 кілометрів від Покровська. Себто вкидається інформація, що це остання лінія інженерно-фортифікаційних споруд, а далі, відповідно, наступай, питань нема, місто не захищено. Взагалі, хто-небудь аналізує цей характер інформації, який дає взагалі-то The New York Times, The Moscow Times, перепрошую, з посиланням, відповідно, на Forbes. Повідомлення більш ніж контроверсійні. А тепер те, що відбувається на Покровському напрямку. Знову повідомлення безпосереднє з місця подій. Щодо боїв саме на Покровському напрямку. Зафіксовано просування, це район Гродівка, рух зі сходу вздовж траси. Зафіксовано просування в населеному пункті ділянкою шириною 1,2 кілометра, глибиною до 0,5. Школа та амбулаторія переходять під контроль росіян. Садок і сільська рада в сірій зоні. На вчорашній вечір лінія фронту проходила вулицею Шкільною. Тому, як бачимо, ситуація досить складна. Окупанти не полишають спроб прорвати відповідно позиції Сил оборони України саме на Покровському напрямку. Це, ще раз підкреслюю, Гродівка, Новогродівка. Новогродівка вже під контролем окупантів. І тепер основне питання. Відповідно, щодо можливості російських військ, вони відмовилися чи не відмовилися? Ні, вони не відмовилися від планів щодо прориву позицій Збройних сил України на Покровському напрямку. Ба більше того, цей напрямок є основним в планах Російської Федерації. Про це свідчить і передислокація особового складу і важкої бронетехніки. І ще одне важливе питання. Ми пам'ятаємо, коли захоплювали Авдіївку, дуже багато було розмов про те, а чи були фортифікації. Що ж там з укріпленнями? Що було, чого не було? Мало бути, зокрема, якесь певне розслідування. Насправді, до сьогодні якоїсь такої інформації чіткої ми вже не маємо, тому що, очевидно, місто захоплене. Тепер щодо Покровська. Так, сьогодні знову ж таки постає питання. А наскільки Покровськ сьогодні і Мирноград готовий до оборони? Якщо вірити місцевій владі, кажуть, що взагалі з 22-го року там будується укріплення і досі вони продовжують будуватись. Деякі військові, зокрема, побачила тезу Валерія про запаси, це майор Збройних сил 36-ї окремої бригади, він каже, що насправді нічого там немає, влада не забезпечила нібито фортифікаційними спорудами. Давайте розбиратися, а що ж є, а чого нема, і тому що, вочевидь, потім вже буде пізно розслідувати, потрібно зараз розуміти, що є, можливо, щось буде нас... Час встигнути, скажімо так, допоки російські війська не підійшли. Давайте розбиратися. І тут найбільш цікаві речі випливають.
Влада Покровська замовила колючий дріт для оборони міста на 18 мільйонів гривень. Здавалося б, позитивна новина. Правильно, місто готується до інтенсивного характеру бойових дій безпосередньо в умовах міської забудови. Але є деякі нюанси. 2 вересня Покровська міська рада опублікувала на майданчику «Прозора закупівля» замовлення на 2183 комплекта малопомітних перешкод з дроту типу МПП 10х10 і на 1,4. І придбали оборонну продукцію, як завжди, без тендеру на 18 мільйонів 992 100 гривень. Але тут основне, що цікаво. Виявляється, що мають виконати це замовлення до кінця жовтня. Настя, коли виходять і питають, а скільки Покровськ протримається, коли я дивлюся на ці тендери Покровської міської військово-цивільної адміністрації, я прекрасно розумію, що як мінімум до кінця жовтня питання знято з повістки дня. Правильно? Бо тоді би не оголошували тендер на виконання робіт до кінця жовтня. Але якщо брати реальну ситуацію, 8 кілометрів до міста. Якщо згадати той саме повідомлення Forbes, то відповідно бої ведуться вздовж траншей і лінії оборони останньої за 8 кілометрів від Покровська. І тут виникає питання, чи не є це корупційна складова діяльності Покровської військово-цивільної адміністрації. Погодьтеся, 18 мільйонів – це теж гроші. Тим більше, хто буде перевіряти вже після активного характеру бойових дій, чи був колючий дріт встановлений, чи не був колючий дріт встановлений, це нікого вже хвилювати не буде. Але у мене запитання до ДБР, чому їх не хвилюють подібний характер тендерів? Погодьтеся, ну мало би насторожити відповідно дати виконання. Але якщо Покровська військово-цивільна адміністрація спокійно дивиться на ситуацію безпосередньо в Покровську до кінця жовтня, то Мирноградська військово-цивільна адміністрація, а я нагадаю, відстань від передових позицій російських окупантів до Мирнограда лише 4 кілометри. Так от вони оголосили так само закупівлю зубів дракона на суму 32 мільйона гривень. Теж патріотично. Погодьтеся, місто готується до оборони. Але є два нюанси. Перший нюанс. А яким чином, якщо навіть ці зуби дракона будуть виготовлені, вони їх встановлять 4 кілометри до безпосередньо позиції росіян? Це в зоні ураження навіть мінометів, вже не говорячи про простовольну артилерію, FPV-дрони і відповідна система реактивного залпового вогню. Свого часу, коли лунали претензії на адресу очільника Харківської військово-цивільної адміністрації щодо неготовності 2-ї, 3-ї лінії фортифікації на відстані 40 кілометрів від лінії державного кордону, Синій Губов заявив про те, що немає можливості будувати, тому що цивільні особи і, відповідно, військові інженери знаходяться під вогнем ворожих засобів ураження. 40 і 4 кілометри. У вас не виникає питання, що щось не те в цьому тендері. А ще більше питань виникає, коли з'ясовується термін невиконання. Кінець грудня місяця – 32 мільйони. Настя, вже 50 мільйонів, і вельмишановна поглядацька аудиторія, ми з вами знайшли. 50 мільйонів, які відверто викликають питання щодо готовності а міст до активного характеру бойових дій і відповідно діяльності міських військово-цивільних адміністрацій. Але на цьому аналітичний відділ громадської ініціативи «Право» вирішив не зупинятися. І знайшов ще цікаві моменти щодо тендерів. Це не стосується Покровська, але не менш цікаво. Ви знаєте, вельми показовим є у Краматорську. Вирішили побудувати ще 2 теплотраси за 17,2 мільйона гривень. Місто готується до зими. Патріотично? Ну як ми можемо залишити місто без відповідного опалення? Замовили такі послуги комунальне підприємство міст у межах підготовки до опалювального сезону. Перший об'єкт будуватимуть за 4 791 тисячу бюджетних гривень в районі будинку номер 33. Теплотрасу прокладуть по вулиці Лікарській. Тобто ще 17 мільйонів виникають запитання щодо тендерів. Але головне запитання щодо готовності цих міст.
Це саме евакуація цивільного населення. І тут виникають найбільші питання. За даними очільника військово-цивільної адміністрації вже Донецької обласної Філашкіна, в місті Покровськ залишаються 24 тисячі містян. 24. І з них 1000 дітей. І ви знаєте, дуже показало те, що коли я свого часу вийшов в етери загальнонаціональних телеканалів на «Фабрика новин» і заявив про те, що до міста 8 кілометрів, в місті 5 тисяч дітей. Лише на наступний день Філашкін вийшов і офіційно заявив, починаємо евакуацію. Але наспів, скасований останній евакуаційний потяг з Покровська. 24 тисячі фактично заручники ситуації під інтенсивним вогнем російських окупантів. Уявіть собі кількість жертв серед цивільного населення. І ви знаєте, чим це загрожує українській стороні? А це класика російського ПСО. Коли вони вийдуть і недолугі дії Філашкіна і очільника військово-цивільної адміністрації Покровська щодо відсутності евакуації будуть подавати як те, що українська сторона вирішила прикритися живим щитом місцевим населенням. І будуть звинувачити українську сторону відповідно порушені норми правил введення бойових дій. Але росіяни не будуть акцентувати увагу на тому, що при штурмі Покровська вони будуть використовувати відповідно заборонені види озброєння, зокрема важкі вогнеметні системи ТОС-1А, Сонцепьок, які не залишають шансів для цивільних та інші. Я звертаюся до ДБР, до Офісу Президента. Потрібні кадрові рішення. Ситуація на Покровському напрямку може стабілізуватися лише за умови наявності інженерно-фортифікаційних споруд. Це основне те, що може зупинити росіян і зупинити надовго. Що ж, впевнена, що цим питанням також, вочевидь, займається зараз і в провладних кабінетах. Будемо дійсно спостерігати, що ж там буде відбуватися. Наша справа – поговорити, так, сказати правду, ну а далі, вочевидь, мають відповідні органи на все це увагу обов'язково звертати. Дякую вам, пане Дмитре, за важливу розмову і за час, який ви сьогодні знайшли. Настя, і остання репліка з вашого дозволу. Ми з вами не просто говоримо, ми привертаємо увагу. І після наших з вами розмов на ЗК спромоглося відповідно висунути обвинувачення в законних фактах збагачення екс-очільнику Донецької військово-цивільної адміністрації Кириленка. Випустили під заставу 30 мільйонів. Вкрав 100, 30 поділився. Але менше з тим, це не наші з вами пусті балачки. Ми робимо справу за НАЗК, ДБР, НАБУ та інші.